звати Ольга Пасічник. Я живу у Варшаві. Я співачка. Народилася в Україні. Буду для вас читати українська народна казка «Пан Коцький». Я теж народився в Україні, живу у Варшаві. Звати мене Юрій Плиска, працюю викладачем університету. В одного чоловіка був кіт старий. Та вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, навіщо він мені здався? Тільки дурно буду годувати. Нехай лучше в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка, та й питає його, «А що ти таке?» А він каже, «Я пан Коцький». Лисичка каже, «Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду». Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати. Так уже йому годить, уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй, «Лисичко-сестричко, прийду я до тебе на досвідки». А вона йому, «Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве». Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлись вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть, «А зготуймо обід». І взялись міркувати, кому по що йти. Вовк каже, «Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ». Дикий кабан каже, «А я піду по буряки і картоплю». Ведмідь каже, «А я меду принесу на закуску». А заєць, «А я капусти». От роздобули всього, почали обід варити. Як сварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже, «Я не підбіжу, як доведеться тікати». А кабан і каже, «Я теж не повороткий». А вовк собі, «Я старий уже і трохи не добачаю». Тільки зайчикові й приходиться. Прибіг заєць до лисичиної нори. Коли ця лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його, «А чого ти прийшов?» Він і каже, «Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, я прошу, щоб ти прийшла з своїм паном Коцьким до нас на обід». А вона йому, «Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве». Прибігає зайчик назад та й хвалиться, «Ховайтеся, казала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас». Вони почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево. Вовк сідає за кущем. Кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу, він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже, «Мао! Мао! Мао!» А ті думають, «От вражого батька син, ще йому й мало, це він і нас поїсть». І зліз пан Коцький на стіл, та й почав їсти, аж за ушима блищить. А як наївсь, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько столу, у хмизі, та якось комарий вкусив за хвіст, а він так хвостом і крутнув. Кіт же подумав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево і подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе на нього, почав вище лізти по дереву. Та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу впав. Гуп! Та просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як тременуть, то тільки видно. А заяці собі за ними, забіг не знать куди.
А потім посходились та й кажуть: «От який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв!» От ти кажеш, цікінець.